Під Черкасами мотоциклісти з усієї країни боролися з холодом, снігом та бездоріжжям. Мотофест «Замерзлі колеса» зібрав понад 40 учасників екстремальних перегонів. Вони змагалися у трьох групах – квадроцикли, мотоцикли зі звичайною та шипованою гумою. Подробиці розкажуть наші кореспонденти. Берег Дніпра, засніжений ліс та безліч мотоциклів. Такої кількості мотогонщиків цей санаторій під Черкасами не бачив ще з літа. На змагання «Замерзлі колеса» з'їхались майже півсотні учасників з усієї України. Поки одні розташовуються, інші поспішають на реєстрацію. День мого народження, я думаю, вдасться перемогти. Ледь отримавши реєстраційний номер, Олег поспішає випробувати свій квадроцикл та ознайомитись із трасою. Засніжена дорога для нього в новинку, адже звик до заїздів на піску. Після першого школа гонщик одразу вносить корективи, підкачує колеса. На трасі багато поворотів і надзвичайно слизько. Сцеплення було нормальне, давлення хороше. Якщо буде дуже складно, то будемо ще трохи защиту вдівати на всяк випадок. Організатори не приховують. Трикілометрова траса повна сюрпризів. Її прокладали за кілька днів до початку заїздів, а для ознайомлення гонщикам дозволили зробити лише по одному колу. Є там далі участки з такими з великими ямами. Цікаво буде, як вони будуть їх штурмувати. І є там участки трохи з асфальтом примершим, там де лід під низом, під снігом. Буде важкувато їм їхати. Загалом учасникам потрібно проїхати 10 кіл пересіченою місцевістю. Через ліс, піщаний пляж та подолати кілька підйомів. Змагання запланували у трьох класах – для квадроциклів і мотоциклів із шипованою та звичайною гумою. Майже всі гонщики, хоча й аматори, але свою техніку підганяють до професійних стандартів. Аби виступити у класі шипованої гуми, киянин Дмитро кілька місяців чаклував над колесами свого залізного коня. Оце, щоб ти розумів, оце кожне, це треба моя затрата. Це побиті руки, це все, що угодно, це хобі. Щоправда, хобі доволі екстремальне. Вже після другого кола підступність траси таки зробила свою справу. Намагаючись не відставати від суперників, мотоциклісти раз за разом падали і злітали з траси на поворотах. Під час змагань ніхто з учасників суттєво не постраждав, а по завершенню на них чекав смачний обід та глінтвейн. Олександр Котов, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці телеканал «Інтер».